Усім, друзі, привіт! Сьогодні у нас 19 липня 2023 року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Ось хочу показати гарний сорт, сорт смачний, дуже врожайний, є ранньо-середнього терміну дозрівання під назвою Санта Роза. Цей сорт ще чим класний? Тим, що він гарно запилює інші сорти диплоїдних слив. Його треба по-любому мати в саду, у кого є диплоїдна слива. Він дуже допоможе вам з опиленням. Що хочу сказати? Сорт кожен рік з гарним врожаєм. Сила росту у сорта доволі сильна. Ось така. Пагини шикарні. Плоди, якщо нормувати, можуть бути приблизно 80-120 грамів. Якщо його не нормувати, будуть плоди приблизно 40-50 грамів. Я покажу в цьому відео. Дивіться, це були більш-менш пронормовані плоди. Я думаю, тут вага десь буде 70, можливо, 80 грамів. Ось, отака. Зараз зірву. Тримається непогано. В затінку ось отакий у нього окрас. Якщо буде на сонці, він такий аж темний, фіолетовий якийсь. Тримається гарно. Він вже повністю стиглий. Ось який гарний. Цей сорт класно переносить що зими, так само класно переносить возвратні весенні приморозки. Тобто не травмується зовсім. Врожайність чудова. Ось бачите. Плодів на гілці дуже багато. У мене оце гілка вщеплена в крону. І так само є окреме деревце. Я вам в цьому відео його покажу. Оце, друзі, ще хочу звернути вашу увагу на плодовитість цього сорту. Дивіться, цьому дереву нема ще 3 років. А дивіться, що робиться. Врожаю валом. Цей сорт гарно запилює що себе, є дуже врожайний і так само є класним запилювачем для інших сортів диплоїдних слив та личі. Хто хоче дуже врожайний сорт, його можна використовувати як десерт і так само як запилювач. Оце я тут десь процентів 50 обривав, але все одно бачите, скільки залишив, дуже багато. Якщо буде отака загрузка, плоди буде десь грамів по 50. Якщо дерево буде більш масивне і пронормувати, можна отримати плоди 100 і вище грамів. Так що зверніть, будь ласка, увагу на цей сорт, не пожалкуєте. Є трохи живця для щеплення, кому цікаво, можете звертатися. Давайте побачимо, яка вага, бо вже темніє. Так, 88, 76, 79 навіть. Оце саме крупна, 95, 75. Ну, ось така Санта Роза. Якщо її нормувати, якщо буде дерево доросле, сильне, вона буде доволі крупна. Може бути ось така видовжена. Кожен рік по-разному. Є сильно прям видно, є більш кругла. Що на це впливає, я не знаю. Так. Ну що, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Всередині в нас червона м'якуш, дуже гарна. Іска тут не відділяється зовсім у цього сорту. Ось отаке всередині. Колір просто капець. Дуже гарно. Ну і так само вона смачна. От якщо буде рости в затінку, буде отакий ось колір плодів. Якщо буде на сонці, то буде колір ось отакий. Так, давайте зараз розріжемо. Ще машка щось задав би. Це, можливо, трохи навіть зеленуватий. Ану. Ні. Теж стиглий. Бачите, соковитий. М'якуш красна. Так. Давайте зараз промірюємо цукор. Я в цьому сорті ще ніколи не міряв. Так, сік. Такий рожевий. А, комарі вже почали гризти. Так, а ну дивимось, що тут у нас показує. Так, 13.
Так, по соку. Сок є, бачите. Тепер пробуємо на смак. Бо мене зараз з'їдять. Шкурка хрустить. Смак насичений, сливовий. Є присмаки алчі, сливи. І, мабуть, трохи абрикоски є. Сама вона солодка. Якщо перезріє, буде м'якуш така желейна. Зараз така хрумка, дуже смачна. Смачний сорт. Треба по-любому мати. Тим паче він ще класно запилює інші сорти. Отакий невеличкий відеоогляд. Кому відео сподобалось, ставте лайки. Є трохи живця для щеплення. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть у Viber. Так, всім дякую за увагу. До нових зустрічей.